у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Українські військові обороняють наш спокій та бережуть суверенітет держави. Друга штурмова рота військової частини А-73-75 здійснює ведення активної оборони на рубежах у Херсонській області у бойовому розпорядженні 28-ї окремої механізованої бригади. Мій позивний Макар, я командир штурмового взводу 2-ї штурмової роти, яка працює під бойовим розпорядженням 28-ї окремої механізованої бригади. Працює на Херсонщині з Миколаївського напрямку, де оборонна фаза переходить у наступальну. Підрозділом аеророзвідки здійснюється пошук, наведення та коригування артилерії для знищення виявлених цілей ворога. Це наші очі та руки. Дрон для цивільного використання. Розхідний матеріал розвідки. Обмежений, дуже гарної якості, але обмежений у своїх характеристиках. Наразі захисникам необхідна ваша допомога. Є гостра необхідність у придбанні 4 спеціальних летальних розвідувальних БПЛА, які мають покращені характеристики для використання в зоні бойових дій. Для розвідувальних цілей, що включають військову авіоніку, більше 120 хвилин польоту, висоту польоту 5 тисяч метрів, дальність виконання бойових задач близько 100 кілометрів. Вертикальний зліт, військові тепловізійні камери з функцією стеження та захвату цілі. 4-рівневий захист від РЕБ та антидронних систем. Для придбання вказаних безпілотників бійцям необхідна ваша допомога. Їх вартість складає 253 498 євро. Вже зібрано близько 20% від потрібної суми. Попереду Херсон. Наш Херсон. І ми його повернемо. А за ним ми повернемо Крим. Навіть маленький вклад кожного з нас щодня наближає нашу країну до перемоги.